Це Ніка, дворічна вівчарка. Від її гострого нюху не заховаєш ніякий заборонений товар. А це її господар Костянтин. Кінолог запевняє, з Нікою вони справжня, злагоджена команда. Я розумію її, вона розуміє мене. Чим більше займаємося, тим більше в собак виробляється професіоналізму, так і саме у нас. Кінологи розповідають, виховати собаку детектором, а саме так називають чотирилапих, навчених виявляти різноманітні заборонені речовини та предмети, справа непроста. Та ще важче знайти такого пса, бо тварина має бути азартною. Єдина причина, по якій собака працює, те, що він в кінці отримує свій улюблений апорт у вигляді улюбленого м'ячика, і заради цього м'ячика він і робить усю роботу і шукає нашу контрабанду. А це п'ятирічний Лорд та його господар, інспектор-кінолог Сергій Гайдук. Вони разом проходили школу підготовки в Чехії і ось вже 2 роки працюють в команді. Специфіка роботи з собаками Державної фіскальної служби така, що майже всі собаки у нас є особисті, вони працюють по договору. Саме таким заумиранням собака і позначає виявлений заборонений предмет. Кожен пес-шукач несе службу щонайменше 8, 10, а то й 12 років. Таких в Україні є понад сотню. 3 собаки-детектори живуть у Хмельницькому. А наші кінологи з гордістю розповідають, минулого року на пропускному пункті Краківець саме вони із своїми 4-лапими вихованцями виявили контрабандну партію в 33 тисячі пачок цигарок. Тож нині ділитимуться та обмінюватимуться досвідом із колегами з різних областей. Собаку привчають до потрібних нам дій завдяки позитивного впливу, завдяки дресируванню за допомогою ігри, ніякої механіки, ніякого фізичного впливу на собаку, ніяких больових відчуттів. Собака під час занять за цим методом отримує сама задоволення. Надія Куриляк, Володимир Паламар для інформаційного випуску.